Голодуючому 3 тижні українцю Олегу Сенцову у російській колонії роблять внутрішньовенні ін'єкції. Про це повідомляє російське видання «Інтерфакс-Урал». Тим часом в Україні та за кордоном люди вийшли на вулиці з закликом врятувати Олега Сенцова. Український режисер, якого на 20 років засудили за сфабриковану справу про буцімто тероризм, голодує вже 22 дні. Бранець Кремля вимагає звільнити 64 таких самих ув'язнених. Як відбувались акції? Далі у сюжеті. У Києві на Майдані зібралося кілька сотень людей, аби підтримати Олега Сенцова. Більшість українців прийшли з плакатами «Фрі Олег Сенцов». Актор Євген Черніков розповів, що знає Олега вже 10 років. Познайомились, коли Сенцов ще був режисером-початківцем. Він хотів вступати до університету і знімати кіно, але його не зарахували. Олег не розчарувався і самотужки вивчав кінематограф. І зрештою зважився на свою першу короткометражку «Хорошо ловится рыбка-бананка». Он пригласил на встречу, и мы сидели в каком-то кафе, и Олег тогда еще очень плохо мог словами выразить то, что он хочет сказать, но я видел, как у него из глаз просто светится огромный космос. Ільмі Умеров теж прийшов підтримати українського політв'язня. Певне, Олега засудили лише через позицію, що Крим український. Днями заступник голови Меджлісу розмовляв з матір'ю Олега Сенцова Людмилою. Каже, що коли вона дізналась про голодування сина, засмутилась. А сейчас у нее немножко настроение получше. Она понимает, что весь мир на стороне ее сына. И поддержка чувствуется не только для него в тюрьме, но и в семье для матери. Глобальні акції з хештегом «Сейв Олег Сенцов» відбулись більш ніж у 70 країнах світу. І все, аби привернути увагу світової спільноти до того, що в російських тюрмах гинуть невинуваті українці. Так у Празі на Староміській площі, де щонеділі відбувається Празький майдан, зібралися члени української громади і небайдужі чехи. Всі вони вимагали негайно звільнити незаконно засудженого в Росії українського режисера Олега Сенцова. Список бранців Кремля учасники акції зачитували поіменно. Мета дуже проста. Ми хочемо привернути увагу чеської громадськості, чеських політиків до того, що відбувається фактично вбивство українського громадянина. І не лише одного громадянина, але і десятків українців, які сьогодні тримаються в російських тюрмах. Подібна акція відбулася і в Парижі. Серед нас є не тільки українці, приєдналися до нас також росіяни, російський композитор, наприклад, Євген Гальперін, який працює з найбільшими зірками французького кінематографу. З одиночними пікетами на підтримку режисера Олега Сенцова вийшли і в Росії. І тут не обійшлося без затримань. Организация несанкционированного митинга, потому что они очень близко находились друг от друга, 3 человек, и больше одного человека присутствует митинг. 9 діб арешту. Такий вирок виніс Петроградський районний суд Санкт-Петербурга кримськотатарському активісту Асану Мумджі. Активістка Марія Кожеватова проведе за ґратами 15 діб. Тільки за те, що вони вийшли з плакатами на підтримку Олега Сенцова. Вероніка Іващенко, Раміль Єнікеєв, Нікіта Проскурін, Заман, ЕТР.